Студії Юрій Савчин. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Майже третина техніки шляховиків несправна. Такий висновок зробили у патрульній поліції після обстеження баз райавтодорів. Копи переживають, що це може вплинути на ситуацію на дорогах взимку. Маємо наявні приклади, які відповідні утримувачі подають техніку, яку подають техніку, яка має обслуговувати відповідні ділянки дороги. Ну це просто абсурдно. Новий власник Рівнетеплоенерго хоче збудувати в місті ТЕЦ, що працюватиме на енергетичній вербі, а ще частково перевести котельні міста на біопаливо. Тільки температура пішла вниз, газ в автоматичному режимі включився. В Європі такі технології називають Smart Grid. Рівненський СІЗО і виправний центр у Городку інспектували сьогодні керівники установ для ув'язнених із 6 областей. Основне питання – це покращення умов безпосередньо проживання і тримання під вартою, тобто на приведення в належний стан санітарних вузлів, камер. В управлінні патрульної поліції області вважають, що поганий стан техніки на базах шляховиків може негативно вплинути на ситуацію на дорогах після перших снігопадів. Про це сьогодні заявили керівник відділу безпеки дорожнього руху Сергій Коханюк та заступник начальника Андріан Горбачевський. Полісмени кажуть, майже третина спецмашин в райавтодорах несправна. У деяких вже навіть посипальних механізмів немає. В облавтодорі натомість запевняють, попри такий стан на власних автобазах, проблем на дорогах бути не повинно, адже до співпраці залучать інших підрядників. Іван Марчук із подробицями. Представники управління патрульної поліції зібрали пресу, аби розповісти про результати осіннього комісійного обстеження доріг та готовності шляховиків до зими. Акцент роблять на другому питанні. Було обстежено всю територію області. Сергій Коханюк очолює відділ безпеки дорожнього руху. На його думку, найгірше в області до зими готові райавтодори Демидівського, Млинівського, Рокитнівського, Зарічненського районів та філія Дубинської дільниці. Найнеприємніше, каже заступник начальника, вразив їх південь Рівненщини. Маємо наявні приклади, які відповідні утримувачі подають техніку, яку подають техніку, яка має обслуговувати відповідні ділянки дороги. Ну це просто абсурдно. З такими підходами у нас буде катастрофічна ситуація на протязі цілої зими, тому що дану техніку включають як робочу техніку. Проте кількість несправної техніки практично становить 30-25%. Це фото Млинівський і Демидівський райавтодор. Тобто, ну саме такі найболючіші і найкричущі факти вже, ну, бо ну, це таке там не годиться в багатьох варіантах. Я, наприклад, по Дубинській ДЕТ почав, да, продовжу. З 4 розподільників природних матеріалів 4 технічно несправні. Тих, що чистять сніг, з 9-7 несправних, з тих, що посипають і чистять, з 6-3. Висновки комісійного обстеження, додають полісмени, передадуть у службу доріг та обласну адміністрацію. Дмитро Леонтіюк, помічник директора облавтодору. Після прес-конференції патрульних він коментує їхні зауваження по райавтодорах. На телефоні показує, як незадовго до нашої розмови райони відзвітували про підготовку посипальних сумішей. Загалом, каже, заготували уже 60% від потреби. Що ж до власної техніки, яка чиститиме та посипатиме, то тут визнає складніше. Та, власне, самої зради як такої немає. Є об'єктивна реальність. Є об'єктивна реальність, в нашій державі там бракує коштів на обслуговування доріг. Не те, щоб плачевне, але є проблеми із забезпеченням технікою, і забезпеченням паливно-мастильними матеріалами, ну і, власне, самим фінансуванням. Але там, де, що називається, біда гірка і біда чорна, де ми відчуваємо, що можуть бути проблеми з обробкою вулично-шляхової мережі в зимовий, осінньо-зимовий період, ми йдемо таким шляхом, що ми залучаємо до цих робіт сторонніх підрядників. Транспортного колапсу на Рівненщині з першим снігом, який би він не був, не буде. Техніку цього року не купляли. Дмитро Леонтіюк додає, зараз автодори судяться із тими, хто заборгував їм десятки мільйонів гривень за виконані роботи. Без цих грошей, каже, почати оновлення автопарку нереально. У патрульній поліції додали, єдине комунальне підприємство, якому за рік пощастило отримати нову техніку, це Рівненське ШЕУ. Для них із бюджету придбали 4 трактора та 2 комбінованих снігоочисних машини. Іван Марчук, Назар Мідріган. Новини ЮА Рівне.
Сьогодні на позачерговій сесії Рівнеради депутати підтримали звернення до керівників держави щодо належного фінансування суспільного мовлення в регіонах. Проект рішення підготував депутат Олександр Курсик спільно з громадською організацією «Рада реформ Рівного». Зокрема, як йдеться у зверненні, депутати просять передбачити у держбюджеті видатки на суспільне мовлення у 2019 році у повному обсязі. Суспільне мовлення на Рівненщині, нагадаю, це телеканал «UA Рівне» та Українське радіо «Рівне». Це звернення вже оприлюднене, ви його могли бачити, Ради реформ Рівного. Звернення Рівненської міської ради до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо забезпечення належного фінансування з державного бюджету суспільного мовлення в регіонах, зокрема в Рівненській області. Я прошу підтримки підтримати це звернення. Сергій Богданович його підписує і відправляє від свого імені як секретар міської ради. За 30, проти 0, 3, 0, 1, рішення. Тобто я маю підстави підписати його. Це надзвичайно важливо для нас, те, що депутати прийняли таке рішення. Ми насправді навіть не зверталися до них з таким проханням. І це доводить те, що ми відкриті, незалежні і прозорі. І кожен з депутатів тут має майданчик для того, щоб висловити свою позицію. І ми однаково і рівно до всіх ставимося. І насправді це велика перемога суспільного. А те, що представники громад нам довіряють. Я сподіваюся, що Верховна Рада таки почує тих людей, які представляють виборців на місцях, які знають про їхні бажання. Я сподіваюся, що ми будемо профінансовані в наступному році. Газові котельні в обласному центрі для збільшення економії слід модернізувати та виробляти третину тепла за допомогою біомаси. Такою бачить стратегію розвитку Рівне теплоенерго його новий інвестор Іван Надіїн. Для цього в підприємство треба вкласти 50 мільйонів євро. Про це інвестор оголосив сьогодні на зустрічі із журналістами. Це новий директор теплопостачального монополіста в обласному центрі підприємства «Рівне теплоенерго» Олександр Корчинський. 7 років він працював на схожій посаді у Чернігові. До моїх планів точно не входить ніякі конфлікти. Зосереджений цілком на позитив, на результат, на економіку. Досвід є, бажання є. Програма та ціль для подальших дій та розвитку підприємства і міста загалом теж є. Не бачу жодних проблем, щоб це не реалізувати. Про згадану програму, якою займатиметься це підприємство, більше розповідає його новий інвестор Іван Надіїн. Головні завдання – модернізація газових котелень та встановлення щонайменше 30 котлів на біомасі. До 40% котельні можна зробити постійним базовим рівнем біомасу. Газ залишається в робочому режимі на піки, тільки температура пішла вниз, газ в автоматичному режимі включився. В Європі такі технології називають Smart Grid – це розумні мережі. І це дійсно є розумний підхід, коли можна думати, як зекономити. І тоді ми не будемо такі чутливі до цін на газ. Ми втрати на народ не положили. Ми положили на монополіста, який має сьогодні замінити трасу, модернізувати котельні, перейти на альтернативу, до чого ми і ведемо, і мати спокій, і бути на ринку успішними. Так виглядає енергетична верба, яка є паливом для біотеплоелектростанції. Її новий інвестор хоче звести у Рівному протягом 2 років. У вас є тут сусідні поля на Волині, енергетична верба. Є навіть тут під Рівнем є плантації такі невеличкі зовсім, там більше наукові. Ми готові тут достатньо непогані ґрунти для верби. Тобто верба садиться в тих місцях, де багато вологості. В лісистих якихось територіях ми готові зробити непоганий інвестиційний кейс для майбутнього стратегічного європейського інвестора. Компанія Івана Надіїна «Укртепло» виробляє тепло і електрику в різних регіонах. Так минулої осені вона відкрила біогазову станцію на Рівненському сміттєзвалищі. А це котельня на біопаливі по вулиці Олександра Олеся, яка раніше належала «Укртеплу». Вона опалювала навколишні багатоповерхівки, і їх жителі нарікали на низьку температуру в помешканнях. Міський голова сподівається, ситуація не повториться. Там були суб'єктивні причини, ми їх знаємо. Ми знаємо, по яким причинам, бо це не була об'єктивна причина, якась непереборна. Але зараз у нас навпаки помінялись інтереси. Найбільше, що нас цікавить, це переведення самих потужних котельень на альтернативне паливо. Якщо ми відійдемо від газу, ми врятуємо місто. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, новини UA Рівне.
У разі збільшення вартості газу тарифи на тепло та гарячу воду у Рівному зростуть на 18%. Таку цифру назвав заступник керівника Рівнетеплоенерго Степан Коропецький. Поки що це лише попередній підрахунок. У структурі собівартості тарифу вартість газу складає 72%, а здорожчає він на 23,5%. Однак Степан Коропецький очікує, що Нацкомісія державного регулювання у сфері енергетики підніме тарифи лише з нового року, адже розрахунки потребують часу. Тоді ситуація буде іншою, бо доведеться ще й враховувати втрати за листопад і грудень. Нагадаємо, рішення про нову ціну на газ уряд схвалив 19 жовтня після перемовин із Міжнародним валютним фондом. Можливо, щоб тариф піднявся з сьогоднішнього дня чи з завтрашнього дня, то частина людей отримала би субсидії, бо вже би була дорожча гігакалорія. А так практично відбудеться, напевно, подвійне підвищення з 1 січня. Довічникам у Городищенській виправній колонії бракує площі у камерах. Скаржнику з Рівненського СІЗО доступ до інтернету надали, а жінці, яку отримують з малюком до року, забезпечили відповідні умови. Сьогодні на Рівненщині представники із 6 західних областей інспектували умови в установах для ув'язнених. Разом із ними у Рівненському слідчому ізоляторі побувала наша знімальна група. Керівники установ для ув'язнених із 6 областей Західного регіону приїхали інспектувати Рівненський слідчий ізолятор. Побачимо їхню підготовку, їхнє бажання не тільки готуватися, працювати, в першу чергу, для покращення умов відбування покарань для ув'язнених, для наших працівників, для персоналу. У Рівненському СІЗО нині утримують 309 осіб, інформує його начальник. Основне питання – це покращення умов безпосередньо проживання і тримання під вартою. Тобто на приведення в належний стан санітарних вузлів, камер, заміна вікон, відбування покарання осіб, взятих під вартою, засуджених в карцері. Є таке дисциплінарне покарання, ми його привели ці приміщення в належний стан. За законом, дорослих утримують в карцері до 10 діб, неповнолітніх – не більше 5. Нині в СІЗО перебувають 5 осіб до 18 років. Їхні камери в одному блоці з тими, де знаходяться жінки. В СІЗО нині перебуває матір з дитиною, якій менше року. У неї окрема камера. Всі умови створені. Регулярно здійснюється і медичний огляд, і вивозимо дитину на консультування в заклади охорони здоров'я до педіатрів. На даний час таких проблемних питань і скарг з її сторони немає. У цій камері утримують 3 жінок. Одна з них, Олена, вже рік у СІЗО. Вона засуджена і чекає на апеляцію. На прогулку ходимо. На прогулянку ходимо. Теніс є, лазня регулярно. В камерах нормально, тепло, свіже повітря. Претензій жодних, нормальне утримання. Один з обвинувачених через суд клопотав про доступ до інтернету. Тут проведений інтернет, є дозвіл суду на доступ до глобальної мережі. Відповідно, ми вводимо по графіку, як роботи установи, тому ви розумієте, що установа – це режимний об'єкт. Ну і відповідно, реалізуємо його право на освіту і на навчання. Це хто дистанційно вчиться, так? Так, так. А неповнолітні, то зрозуміло, що проходять вчителі школи, як звичайна школа. А це зала для судових засідань у режимі відеоконференцій. Якщо, наприклад, особа взята під варту утримується у нас в установі, а її кримінальне провадження ще знаходиться там в Волинській області або в Житомирській області, відповідно, адвокат може бути присутнім там, а ув'язнений присутній тут. Від ув'язнених Рівненського СІЗО скарг у Західне міжрегіональне управління з питань виконання кримінальних покарань не надходило, зазначає його керівник Михайло Дзюць. Найбільше зауважень мають до умов утримання довічників у Городищенській виправній колонії. Колись був розрахунок 3 метри на одного, зараз вже згідно європейських вимог 4 метри на одного засудженого має бути площа. Там сьогодні в дійсності воно не відповідає. Ми зробили перші кроки, вже відселили 10 довічників, там їх було 34, 10 переводимо і таким чином покращуємо умови відбування покарань для довічників. Після СІЗО керівники установ для ув'язнених відвідали виправний центр у Городку. Михайло Дзюць називав візит на Рівненщину плановим. Щомісяця так інспектуватимуть одну із 6 областей. Валентина Гордич, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне.
Костопільчанка Ірина Антонюк представлятиме Україну на міжнародному конкурсі краси «Міс та місіс світу Plus Size 2018», який розпочнеться 7 листопада на Філіппінах. Позавчора, у понеділок, Ірина Антонюк перемогла на конкурсі «Міс та місіс Україна Plus Size», що відбувся у Києві. Учора жінка повернулася додому, а сьогодні поспілкувалася із журналістами. Ірині Антонюк 34 роки, вона мешкає в Костополі, виховує 9-річну доньку і працює фрілансером у сфері графічного дизайну. Я знаю таке правило, яке я вивчила в своєму житті, і воно працює в моєму житті, що досягає успіхів лише той, хто виходить з зони комфорту. Лише той, хто не боїться виходити з зони комфорту. Тобто виходити туди, де ти боїшся, де твої страхи, де щось те, чого ти не знаєш, щось те, що невідомо. І ну, цей конкурс для мене був таким собі викликом для себе, можливо, також таким виходом із зони комфорту, звичайно. Все починалося з того, що найголовніше, щоб дівчата були більше 18 років та параметри їхні були більше 90-60-90. З міста Рівного у нас було декілька заявок. Але ми попрацювали з дівчатами, поговорили з ними, поспілкувалися. І після відбору, а відбор був серед трьох претенденток, ми обрали саме пані Ірину, яка працювала не лише тиждень та в день фіналу, а працювала з нами протягом цієї підготовки року. Команда Рівненського клубу підводного спорту «Случ» перемогла у фіналі Кубка України з підводного полювання. Змагання відбулися на Дніпрі. Рівняни отримали медалі за перше місце у командному заліку, а Василь Голодюк до них додав золото ще й в особистому. За підсумками сезону Василя запросили у національну збірну, у складі якої візьме участь у Євроафриканському чемпіонаті, який пройде наступного року у водах Атлантичного океану. Він, а також ще один представник «Случа» Віталій Корнійчук отримав звання майстра спорту за результатами сезону. За словами голови обласної федерації підводного спорту та керівника клубу «Случ» Сергія Партаса, вже четвертий рік поспіль підводні мисливці з Рівненщини домінують на всеукраїнських змаганнях, незалежно від місця їх проведення. На спортивному піднесенні завершив цей рік підводний клуб «Случ». Спортсмени взяли участь у чотирьох видах змагань, у тому числі і міжнародних. І фіналом цього всього є повна перемога на Кубку України. Перше місце у командному та особистому заліку. Так трапилось, що у всіх змаганнях ми перемагаємо на чужій воді. Не на тих водоймах, які ми добре знаємо, а на тих, які нам невідомі. А це вже говорить про рівень спортсменів. Сьогодні відбувся останній матч 22-го туру чемпіонату області з футболу. У Малинську зійшлися місцевий клуб, який у турнірній таблиці посідає другу сходинку, та ОДЕК, який йде третім. До цієї гри обидві команди, згідно сайту обласної федерації футболу, розділяли три очки. Перший тайм завершився з рахунком 1-0 на користь ФК Малинськ. На початку другого тайму господарі забили свій сотий гол у цьогорічній першості, і рахунок став 2-0. Остаточний результат гри 4-1 на користь малинців, дозволив їм збільшити відрив від ОДЕКа у турнірній таблиці на 6 очок. За 4 тури до кінця лідером першості є Сарненський «Маяк». Наразі це всі новини. У студії для вас працював Юрій Савчин. Хорошого настрою і позитивного вечора. До побачення.